Я вас вітаю в ефірі «Вісті. Тема дня». Для вас в студії працює Анна Черненко. І сьогодні ми говоримо про Голодомор, про 85-ту річницю тих жахливих подій, які пройшлися Україною і забрали просто величезні людські жертви. У нашій студії сьогодні Андрій Володимирович Кісь, судово-медичний експерт і дослідник ось того страшного часу, дослідник теми Голодомору. Вітаю вас. Андрій Володимирович, 85 років, так, здавалось би, що можна, да, документи аналізувати, можна підраховувати якісь статистичні цифри, ось до слова, у Харкові презентують книгу, вона присвячена 85-й річниці, вона говорить про 35 тисяч людей, які загинули від голоду, і автори кажуть, що це підтверджена цифра. Звісно, що тут мається на увазі Харківська область, певні райони, щоб ви зрозуміли, що дослідники можуть сперечатися і точну цифру не назвуть ніколи. Так? Ваші думки, наскільки це прокатилося Харківщиною, Україною, ближніми районами до нас, і наскільки це була дійсно ось така масштабна машина, да, масштабна біда? Ви бачили, як я здригнувся, коли ви назвали цифру 35 тисяч по Харківській області. Я не знайомий з цією книгою. Я уточню, да. Так, але 35 тисяч – це цифра зменшена майже у 30 разів. Уточнюю, що малось на увазі, це тільки ті, які документи офіційно подають в книзі. Автори, отак, щоб не було непорозуміння. Я не розумію, що значить офіційно документи подають за 35 тисяч, якщо це поіменно, це один випадок. Поіменно. А якщо це не поіменно, за книгами реєстрації ЗАГСів, то це невірно, край невірно, тому що усі книги реєстрації ЗАГСів були перероблені та сфальсифіковані у 34-му році. Почали їх рихтувати ще в 33-му, а у 34-му, згідно з наказом облісполкому, усі книги реєстрації ЗАГСу було вилучено. Почищено, а потім взагалі переписано. І переписано, що дало зниження показників смертності по Харківській області. Наприклад, дитячу, я завжди даю цей приклад, на прикладі дитячих будинків, навіть у листопаді-грудні приблизно зменшення у 40 разів. У 40 разів. Як ви думаєте, яку цифру можна назвати? Я можу назвати цифру взагалі по Україні. Офіційна ця цифра мною озвучена. І це близько 7 мільйонів. По Україні. Харківська область не менш ніж мільйон, насправді це більше, але це таку цифру я давав при проведенні експертизи ще у 2006-2008 роках. Щодо цієї цифри хочу уточнити. Коли дають цифру, як то воно було дано дослідниками та науковцями, 3,9 мільйонів 468 тисяч, то хоч не хоч, яка вона така не трагічна подія, а виникає посмішка. І на нас дивляться і кажуть, що хохли знов щось придумали. Не може бути такої точності. Тим більше всі документи, більша частина документів знищена, а частина знаходиться у архівах не на території нашої держави, але дещо залишилося. І ми можемо опрацьовувати ці документи. До цього я хочу додати ще те, що оце сперечання цифрами, гра цифрами, 3 мільйони, 5 мільйонів, 10 мільйонів, ми вже точно знаємо, що це близько 7 мільйонів, плюс-мінус мільйон, але близько 7 мільйонів. Тому треба приходити вже до згоди, такі дискусії, вони не потрібні. Вони навіть заважають. Треба заважають сприйняттю пересічного громадянина, дитини, яка буде потім розповідати своїм дітям про це, сприйняттю об'єктивних цифр. Об'єктивні не тільки цифр, а сприймання емоційного накалу того, що було тоді. Хай буде 5-10 мільйонів. Ніхто точніше не скаже. Десь воно у цьому проміжку. Я вважаю, що 7, але я можу поступитися, аби була
згода у цій частині. Це страшна цифра. Дуже. Це страшна цифра. Щодо нецифрних показників, то такі показники, як канібалізм, мали місце. Такі показники, як експериментальне вивчення смерті людей та вплив голоду, мали вивчити. Експериментальне вивчення було і з боку інфекційних хвороб, і з боку психологічного впливу. Це було. Але все це проходило в одному керованому напрямку. Це керування людиною, керування заможною українською людиною. Під словом «українська» я розумію, це будь-який громадянин тодішньої та нинішньої України. Українці всі, хто ми тут жили, незалежно, росіянин, єврей, молдаванин, грузин, грек, помирали усі. Зрозуміло. Андрій Володимирович, ви знаєте, я думаю, до цієї річниці дуже будуть багато говорити. Так прийнято, да, можливо, на жаль, що тільки в цей тиждень, тиждень після, і найчастіше більшість забуває, да, про цей день, про цю трагедію. А ось всі чули так про якісь документальні підтвердження, фотопідтвердження, але щоб пролунало ось власне експерименти, ось про такі вивчення, про такі дослідження говорять не дуже багато. Я вас дуже попрошу, роз'ясніть свою думку, що мається на увазі експеримент над людиною, над громадою, спільнотою за допомогою голоду. Що мається на увазі, як це? Ще у 20-х роках Петєрим Сорокін написав свою книгу, що стосувалася голодних часів кінця 19-го, 20-х років, початку 20-х років, вона називалася «Голод як фактор». Я б її назвав «Голод як фактор управління чоловіком». І в цій книзі він передбачає тему, що керування психікою людини через голод можливе і буде втілюватися. Яким чином? Ну, для цього працювали безліч так званих фізіологічних лабораторій праці. У Харкові це був Український центральний інститут праці. Там, де назви вулиць були Постишева, там, де Цитовська, до речі, вулиця, це Жовтневий район, той, що зараз Новобаварський. Вони вивчали так звану систему Тейлора, потогонна система Тейлора, у перекладі до працівника нашого. Харківські вчені, до речі, прийшли до висновку, що при недоїданні будь-якої людини в організмі виробляються якісь речовини, які впливають на його психіку, роблять його щасливим, ендорфіни, щасливим і працеспроможним. Вони були генії. Наприкінці, вже на початку цього століття, було винайдено гормон грелін, він же гормон голоду, він же гормон щастя, який при середніх концентраціях впливає на виділення так званих ендоканабіноїдів. Ну, слово канабіноїди знайоме усім, тобто різновид ендорфінів. Але це не каже, що голод є причиною експерименту. Експеримент був величезний. Я називаю їх це неофутуристи або радянські футуристи. Вони робили експерименти на чому? Ви ж знаєте, ці експерименти Іванов на мавпах, лабораторія Лотар на мертвих людях робила експерименти. У лабораторіях Павлова, Бехтєрєва також робили експерименти. Це не зменшує їх значення. Я з величезною повагою відношуся до цих вчених. Але те, що ті, що зайшли після 27-го, так звана красна професура, як вона переіначила ці дані і спробувала ці дані використовувати для управління людьми, це вже є злочин. Колись один політик казав, що Голодомор – це є співпадання несприятливих факторів. Погода, невражайність. Погода, невражайність, так, да, це було у 2003 році на парламентських слуханнях. Я скажу так,
Це було співпадання кількох злочинних дій. Головна дія – це була не саме керування. Саме керування – це був один з методів. Головна дія – це була задача поставити на коліна ті народи, що мали велике економічне, хай буде аграрне підґрунтя, як вони це мали зробити, тільки через харчування. Працівників легше було загнати, працівників міських підприємств легше було загнати. Ось у нас є, досі є будинки на Данілєвського, на Мира, де немає кухонь. Так. Не є такі будинки. А задумався, чому їх немає? А тому що планувалося, що це все буде регульовано через будинкові їдальні, через цехові їдальні. І вони визначили у своїх документах, навіть у 33-му році, що норма калорійності 900 калорій. Ну, це брехня. Нормальна норма калорійності близько 2000 калорій. Це якщо такі, як ми, сидимо і нічого не робимо. А для працівника справжнього це 3000 і більше калорій. Ніколи в житті такого не... Але цими їдальнями вони вже почали... Ну і там співпадання вже йдуть... То, чого я не економіст, я не політик, співпадання вже накривається основні фактори, основні фактори. Це зменшення світової ціни на хліб, це може врожайності, не врожайності. У колгоспи прийшли люди, вони їх заснували, ті, як називала моя бабуся, комбіди, бомжі та п'яниці. Що вони сіяли? Вони отримали від держави зерно, ніхто його не сіяв, вони його пускали, міняли на самогон, чи на що там вони його міняли, сіяти було нічим. І вони, щоб здати свій, то, що вони взяли, вони відбирали у своїх сусідів. Ну, це теж злочин держави. Держава знала, на що вона йшла і кого вона взяла. То не випадково, мабуть. Ще в 20-х роках, в 20-21-му році, Короленко писав Горькому, це було після першого голоду, всі пам'ятають голод на Волзі, що був голод у 20-21 роках, але ніхто не пам'ятає, що він був і у нас. Короленко писав Горькому, що до влади, до роботи прийшли найнеефективніші та найкримінальніші елементи. І якщо це добрих хазяїв, я недослівно, але так би, добрих хазяїв відірвали від землі і знущаються над ними. Якщо це не зупинити, то голод, який є зараз, буде ще і буде ще гірший. Воно так і було. Вони вже це бачили. Це було заплановано не тільки Сталін, Леніна забули туди. Починалося трошки раніше. Це великий експеримент. Може, вони хотіли краще, а для кращого, як то кажуть, для кращого нема інших засобів, щоб поставити. Щоб було краще, то треба знищити, каже, трохи, як то було у Брауна. Для того, щоб на світі стало більше води, треба зменшити населення, так? Так. Ну, так. Андрій Володимирович, тут дійсно можна обговорювати довго. Сподіваюся, що глядач почув, що експерименти, подивиться на ось трагічні події Голодомору ще з цього боку, так? Тим більше, що ті люди, які думають, про що про це треба забути, ось для них я хочу спитати з іншого боку, підійти до Голодомору. Ви судмедексперт, тобто людина, яка працює навіть не з документами, да? А з рештками. Тут ще, да? Ні, я тут. Зараз одразу да. Так, перепрошую, судово-медична експертиза працює і з живими особами, і з померлими, і з документами. Найтяжча праця судово-медичного експерта – це праця з документами. Судово-медичної експертизи по матеріалам справи на підставі самих документів. Це передбачено Кримінально-процесуальним кодексом України як теперішнім, так і тими, що були на той час. Так що, все в комплексі. Так що це наша прерогатива. Дякую. Андрій Володимирович, ось якщо говорити про дослідження, так, що довелося дійсно побачити, аналізувати, досліджувати, щоб розповісти нашим глядачам,
який забуває про цей день, да? І остання субота листопада просто лишається вихідним. Я тут хочу підтримати щодо вихідного. Хай вона і залишається вихідним днем. Я супротивник так званих адміністративно-свічкових ход. Я бажаю, щоб усі громадяни сприйняли це серцем, сприйняли це душею. Не можна вимагати від людини того, що вона не сприймає. Спочатку треба, щоб людина почула мене, вас, тих, що сприймає. Це теж ми зараз вподобаємося тим, що впливали, керували пропаганді, пропаганді. І ми зараз теж пробуємо впливати на ні, тільки правда. Десь помилилися, кажіть, що ми помилилися в розрахунках, в підході, але тільки правда. Правда має бути наукова, правда має бути емоційна і правда має бути жертовна. Показання емоційних свідків – це є дуже важливо. Не менш важливе – це наукове підґрунтя для визначення кількості причин, але й найважливіше – це спогади. Спогади вже наші, нашого покоління, щоб так, як наші бабусі і батьки були психологічно, пам'ятаємо ці шкоринки хліба, не можна хліб перевертати, не можна його крошити. А як вони лякалися людини у формі або у кожанці, та вони... Паніка вже в них була. Це психологічно вже, психологічно, генетично, я не знаю, хай це спеціальні науковці розбираються, психологічно вони вже були задавлені. Задавлені до третього, четвертого коліна були задавлені. Зараз ми викараскуємося, але це дає так, ми викараскуємося і відмітаємо. Ні, ми маємо пам'ятати. Головна задача, ми не тільки маємо пам'ятати, воно не має повторитися. Вчора я зустрічався з представниками Держдепартаменту, а у них комісія є по вивченню та запобіганню геноцидів. Вони не вважають, що це є безпечна тематика, геноциди можуть бути різними, і вони вивчають цю тему з боку, щоб воно не повторювалося. Ну, своїми словами. Да, я надію, що вони вивчають саме з цього боку, щоб воно не повторювалося. Вибачте. Добре. І от, власне, ще раз прошу, да, Андрій Володимирович, оця дослідна частина, вона на вас в тому числі, так? Розкажіть, не сприймайте, нехай глядач не сприйме нашу програму як пропагандистську якусь навіювання. Це розмова наша з вами, я сподіваюся, до неї подумки долучиться глядач, обдумає все це. Ось які дослідження доводилося робити, про які хотілося б розказати, щоб люди почули. Тому що в пересічного громадянина максимум книжка. Посмішку викликає у більшості громадян. На що воно вам треба? Да, воно вже давно часу минуло, воно вже, забути, воно вже давно минуло. Давно, ось розкажіть. Воно да. вже давно минуло. Щодо давно минуло. В Ізраїлі та в усьому світі існує, ну, вже закінчує своє існування, організація, яка називається Nazi Hunter. Це називається вона суспільна організація, хай так і буде, по полюванню на злодіїв періоду війни, 30-40-х років. Вона подовжила своє існування на протязі 70 років. Навіть показувала тих, що померли своєю смертю там, в Аргентині, в Австралії, в Новій Зеландії, але показували, казали, ось злочинець. Ось його злочини, дивіться на нього. Це є
справжня пам'ять. Це є справжня пам'ять. Те, що в нас прийнято було рішення розслідувати і звинувачити кількох осіб, перших осіб країни, це дуже добре. Але давайте повернемося до Нюрнберзького процесу. Чи були там самі Гітлер, Геббельс, і хто там ще були, не хочу про них казати. Ні, їх було багатенько. І добавляли. Хай воно вже вважається, що вони всі померли, наші фігуранти. Але пам'ять, хоч і погана, вона має бути. З одного боку, наша жертовність, пам'ять про предків, які загинули, то окрім нас з вами, зараз у цьому кабінеті мали сидіти ще 8 людей. От тоді ми бачили, яка була б Україна, зараз би було б, ну, якби ще й не війна, 100 мільйонів в нас в країні. І тоді б, якби ми дивилися на це вже по-іншому сприймається, нас було б багато, нас би була б сильна країна. Одразу хочу ще сказати, крім того, що Сталін та інші, зараз дуже часто звучить як причина злочинна влада. Згоден, злочинна влада. Все, що нижче було, все, що ми економісти, все під злочинною владою. Але коли звучить злочинна російська влада, уточнюю, тоді була злочинна радянська влада. Я категорично проти вживання злочинна якась національна влада. Та була, на жаль, наша загальна влада. Загальна радянська влада. І від неї досталося всім. Але Україні досталося більш всіх. Набагато більш. Андрій Володимирович, спробуємо ще до якихось практичних, можливо, не знаю, наскільки можна приміняти це слово. Історики пишуть, фотографії підтверджують, що люди з окраїн, околиць Харківської області намагалися врятуватися в Харкові. Так, тут шукали якось банального хліба, банального зерна, йшли сюди і тут знаходили тіла померлих, їх вивозили, дітей тут так само в сиротинці віддавали, і це було масово. Ось чи можна в Харкові, щоб не їхати кудись там за Чепилівський район, де досі, до речі, живуть свідки тих часів, вони були дітьми тоді, але добре пам'ятають, на все життя запам'ятали те, що відбувалося. Чи можна в Харкові знайти якісь такі підтвердження? Так, в архівах ці підтвердження є. Більш того, в архівах є підтвердження того, що на в'їзді в Харків, наприклад, у Мерефі, були так звані фільтрувальні пости, які зупиняли і завертали. Щодо дітей, яких направили в Харків, всі так легко кажуть, дітей матері саджали у потяги і направляли на Харків. Але з Харкова цих же дітей пакували у потяги і направляли у дитячі будинки, які формувалися одразу. Смертність у дитячих будинках ще в 31-му році складала до 60%. Хто мав забезпечувати ці будинки? Держава. Документи дають інше. Так, окрім того, того ж року, щоб не перебивати працю жінки на селі, було організовано так звану ясельну компанію. 500 тисяч дітей мало бути за ясельною компанією відправлено у яслі. 500 тисяч дітей. Хто мав фінансувати це? Документи офіційно свідчать, що фінансування було недостатнє, відбувалося всього 14% фінансування. Це правда, тому що інші 86% було покладено на колгоспи, батьків та сільради, які самі
і їли траву. А тепер повертаємося до цифри. 60% у 31-му році, навіть менше, скільки ж дітей загинуло фактично з тих 500. Це тільки по яслям. Це тільки по яслям. Щодо документів, документи такі є. У нас дослідники шукають прямі документи, щоб було вказано, скільки померло від голоду і так далі. А в мене там є документ, що було евакуйовано стільки-то дітей, заплановано 20 карбованців на місяць на проживання. Виділено 3 карбованця на рік. Документи з Балаклеї, з балаклейських будинків та яслей. Діти помирають, харчувати нічим. І тут же засідання лікарняних комісій, деякі лікарі то не сприймали, не знаю, то здорова людина такого не скаже, що для того, щоб діти не помирали, їм треба їсти лимони. І поруч документу, якому, що зважаючи на нестачу харчування, дозволяється дітям до року давати макуху і зерно. І рецепт, за яким цю макуху і зерно розводити. Які лимони? Це було страшно. Документи про те, як була зупинена реєстрація трупів. Спочатку у морзі, а потім вже і в ЗАГСах. Це відбулося у липні 33-го року. Потяг на місці стой раз-два. Не буває такого. Епідемія голоду, вона має загально епідеміологічний порядок. Швидкий зріст і повільне зниження. Не буває такого, щоб епідемія голоду пройшла швидко і безкарно для населення. Отак от. Да. Тут, знаєте, просто слухаєш і насправді, як у, сподіваюсь, да, будь-якої цивілізованої людини, ці цифри, ці факти, вони ніяк не вкладаються в голові, але їх треба туди вкласти. Я це показую на лекціях із документами. Я ніколи не читаю лекції без документів, тому що сприйняти це на слово дуже тяжко. А зараз для студентів, для школярів старших класів я не використовую фото із померлими, тому що я не впевнений, що ці фото відносяться, і щоб не було закликів, що я використовую не ті фото, я використовую тільки ті документи, які винайшов сам. Я хочу спитати ще щодо, напевне, географії, так? Тоді була трошки інше адмінподілення, да, зовсім інше. Харківська область була більшою, об'єднувала більше. Але ж це не тільки сучасної України торкнулося, це торкнулося і певних місцин у Росії. Чи там говорять про це? Давайте так, чи там говорять про це? Чи відомо вам, що досліджуються? Дослідження. Так, дослідження проводяться. Дослідження проводяться. Я, до речі, із тим, що виникають проблеми, у нас же неможливо безкоштовно працювати в архіві. У нас же за гроші треба працювати. Тому використовуємо матеріали відкритих архівів, електронних архівів російських. Тому що Україна, доступ у мене був, коли я проводив експертизу, а зараз тільки за гроші і не можна фотографувати, вибачте. І так часу замало. Росіяни проводять. Я хочу сказати, що і з тих документів, що я використовую російські документи, видно, що я на друге місце поставив би Кубань та Північний Кавказ. Тут, як то кажуть, менше, ніж у нас, але з боку етнічного складу, тут треба казати, що теж не менш українців там, ніж у Східній Україні. Але я ще раз хочу наголосити, я не стосуюсь етнічного складу. Я кажу про громадян України. Північний Кавказ –
Це теж була страшна картина. Надалі там трошки інше і менше. Але дослідження ще не проведені. Менше – це на підставі тих документів, що залишилися. У нас теж було небагато, доки ми не винайшли. У 2001 році я особисто знайшов 8 книг реєстрації. У 2007-му я їх передав СБУ, правда, казали, що це не я передав, ну, хай буде, не я знайшов, ну, хай це буде для них. Потім же я їх і використовував, ці книги реєстрації. Реєстрації смерті? Реєстрації смерті, так, порівняльно статистичний аналіз проводив за книгами реєстрації смерті, за документами, використовуючи закони як статистики, фізіології, враховуючи народження, смертність, це на пальцях це неможливо. Добре. Це треба показувати ці графіки, порівнювання. Блокадний Ленінград використовуємо, порівняльні таблиці використовував, Бангладеш, Сомалі, Китай, до речі, то теж був масивний голод. Ясно. Андрій Володимирович, останнє запитання. На жаль, да, час дуже короткий. На жаль, програми. Короткий. Тут можна говорити дуже багато. Скажіть, будь ласка, можливо, є якийсь документ, факт, який навіть вас, дослідника, з дуже багаторічним досвідом, вразив? Не лишив байдужим, ми хотілося про це сказати. Може, це занадто особисте, але якийсь факт хочеться почути від вас. Щодо Голодомору? Так, да, звісно. Факт, я його приводжу дуже часто, факт цей розповідала мені колись бабуся. Ну, коли в них померли всі, вона розказувала, то братик попух, а дідусь, тато одразу помер, чи навпаки, я вже, ну то, і вона розказувала, що, ну, багато родичів померло, і вона розказувала, як вони йшли заробляти, чи їх виганяли вигружати зерно, коли в них не було їсти, що, а їх на станцію, на Коломенську станцію виганяти зерно. І каже, ми вдягли чоботи з отакими халями, ми такі чоботи. І отак нагортали, каже, нагортали чоботами, щоб у чобот зернятко попало. А потім, каже, додому йдеш і хоч трошки зернятко, а ви ж пам'ятаєте закон про три колоска, а це ще гірше. Каже, виходимо. І тут їде добрий наглядач на бричці, а до Коломака 6 кілометрів. І от, каже, ми йшли, і він до Коломака поруч їхав. А потім засміявся, каже, батогадав і каже, ну поїсте тепер хлібця із м'язком. Це особисто. А не особисто, а багато його одразу не спам'ятаєш. Дякую, Андрій Володимирович, і за особисті спогади, і за такий науковий дослідницький підхід, да, і за емоційність в першу чергу. Тому що скільки б років не минуло, але щоб це не повторилося, хай це банально звучить. Все ж таки про це треба говорити і пам'ятати, напевно. Можна ще, да, трошки. Можна я ще трошки скажу? Так, будь ласка. Я хочу, щоб це відбувалося не в останній тиждень листопада, щоб це відбувалося поступово, без тиску, напротяжі всього життя. А насамперед, щоб про це знали не тільки для дітей, а й самі дорослі, які відкидають самі поняття. У кого є питання, я можу бесіди, лекції проводити, розповідати. І таких, як я, багато. На щастя. На щастя. Може, трошки десь перегибаємо, може, не догибаємо, але це треба знати, щоб нас знов ніхто не поставив на коліна. Дякую. Андрій Володимирович, дякую вам. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про події Голодомору 32-33 років. У нас у студії був Андрій Володимирович Кісь, судово-медичний експерт і дослідник питань Голодомору. Я думаю, з розмови стало зрозуміло, наскільки це близько, наскільки це боляче, наскільки це і особисто, і науково. Так? І хочу нагадати глядачам, що дійсно субота, 24 листопада, Україна, і я думаю, багато хто в світі згадує ці події життя України. В Харкові відкривається музей. Можливо, якщо побачити якісь певні документи, світлини, речі людей там будуть виставлені так, що пережили чи не пережили Голодомор, подивіться, він відкривається біля меморіалу жертвам Голодомору. На цьому все. Ще раз дякую. До побачення.